Лікування радоновими водами зарекомендувало себе як ефективний, а інколи єдиний метод лікування захворювань суглобів, кісток та м'язів, артритів та поліартритів, захворювань хребта, наслідків травм периферійної нервової системи, порушень обміну речовин. Даже гипертоническая болезнь, которая стабильно контролируема медикаментами, мы таким пациентам тоже не отказываем в приеме процедур. Водолікарня, а нині родонове відділення, існує на базі 11-ї міськлікарні з 1970 року. Родовище радонової води є ексклюзивним і не має аналогів принаймні в Східній і Центральній Україні. У зв'язку з незадовільним санітарно-технічним станом, будівлі і приміщень та відсутності ліцензії на використання надр, відділення з 2008 року не працювало. За підтримки виконкому міської ради, на зламі 2010-2011 років була підготовлена проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт відділення. Тут встановили сучасне обладнання, відремонтували систему тепла і водопостачання, зробили благоустрій. Ще через рік відділення ефективно запрацювало. Вартість об'єкту склала понад 6,5 мільйонів гривень. Фінансування переважно з державного бюджету. Ми отримали ліцензію на 3 роки для дослідно-промислової розробки і з послідовним отриманням розрішення на більш длительний срок. Зараз цей срок до 25 років, потім ця ліцензія отримається. От, ми продовжуємо працювати в оформленні документів. Сьогодні в радоновому відділенні працюють 14 бальнеологічних ванн, одна з них для пацієнтів з обмеженими фізичними можливостями, та 9 загальних ванн. До послуг пацієнтів – зал лікувальної фізкультури, механотерапії та спектр електро- і світлолікування. Ми зараз працюємо в пределах 300 бекерелей на метр кубический. Це показатель того, що скважина жизнеспособная, воды у нас хватит надолго. Помимо радоновых ванн, мы оказываем еще такие ванны, тоже у нас возможность есть такая, это гидромассажные ванны. Вот все ванны новые оборудованы гидромассажем. И предлагаем еще морские ванны, хвойные ванны, ну то есть как бы для того, чтобы еще расширить свой перечень услуг. Відновлення роботи радонового відділення сприяло покращенню якості та збільшенню обсягу надання медичної допомоги населенню міста і області. До радонового відділення направляються хворі з різних лікувально-профілактичних закладів Кривого Рогу і Дніпропетровщини. Для того, щоб потрапити к нам на лечение, в принципі, нужно направление от врача. По профилю. У нас доктор принимает с 8 до 12 ежедневно, расписывает процедуры и получает как бы в амбулаторном, если. Если это необходимость госпитализации, ну тогда лучше созвониться, чтобы было место, чтобы можно было пациенту приехать и госпитализироваться. Контактные телефоны ну, как бы у нас и на сайте есть, и мы отдаем все контактные телефоны всем докторам, коллегам. Я вообще не могла встать на ногу, а сейчас уже. Я з Апостолівського району. От нам дали навіть отзыви нам дали про цю клініку, що яка хороша клініка, що ви поїдете сюди, там вам поможуть. Ремонт дуже красивий, достойний, з самого хорошого санаторія. Везде прямо глаз віддихає. Картини, персонал отличний. Ну, у мене травма позвоночника, був перелом позвоночника і деформація колена. Ходить было очень трудно. Сейчас хожу в АТБ и домой, и наверх, и вниз, и даже без перил. Багаторічні спостереження за пацієнтами дають спеціалістам підстави стверджувати, що ефективність радонового лікування складає близько 90%. Стійка ремісія патологічного процесу настає у проміжку від 2 тижнів до 2 місяців.